Тут був Анатолій Козак, то він би казав, що це розійдіться по цим покуткам. Ви знімаєте? Да? А ви робіть щось. Завершились Олімпійські ігри в Токіо, але замість того, щоб обговорювати 19 нагород – це успіх чи провал, що треба робити, щоб в Парижі виступити ще краще, це все відійшло десь на другий план. Ми більше говоримо про спорт поза політикою чи не поза політикою. Один з тих, хто вкидає постійно дрова в полум'я цієї дискусії – каратист Станіслав Горуна, який вибрав бронзову нагороду на Олімпійських іграх. Сьогодні в нас в студії, і сьогодні ми зі Стасом будемо детальніше розбирати всі ці питання. Привіт! Привіт, Стас! У нас в кожному інтерв'ю є бліц, але в твоєму випадку бліца не буде окремого, буде зараз такий невеличкий на початку. Моїй швидкості ти не сумніваєшся вже, так? Я в твоїй швидкості не сумніваюся, якщо щось, то я готовий відхилятись назад. Два короткі питання на початку, які люблять у нас задавати в публічній площині. І я більш ніж впевнений, що тобі за останні тижні вже їх задавали десь там в коридорах. На Донбасі війна з Росією чи ні? Звичайно. Крим український? Звичайно. Прекрасно. Очевидні речі. Ми визначили, ні в кого не буде сумнівів. Я написав статтю про те, що відбулося. Якщо ви хочете її прочитати, обов'язково зайдіть на сайт Львів Медіа, після чого ти написав, що хай пожер. Всі, хто писав по цій ситуації, яка була спорт поза політику, не поза політику, хай пожери. Чи все-таки були ті, хто хотів розібратися, що і як відбулося? Я не можу відповідати за мотиви інших людей. Ти хочеш, щоб я дав оцінку твоїй статті? Ну, не треба вже так, не будемо себе хвалити чи не хвалити. Але ну, ставлення ж до людей. Люди багато, а він каже, що ми хай пожери, давайте ще туди щось вкинемо. Десь. Ні, стаття дуже детальна. Видно, що був здійснено аналіз, було глибоко продумано, враховано там різні моменти, аспекти і тієї ситуації, і ситуації в країні, і в цілому. От, мені що не сподобалось, то, звичайно, що оцінка моїх дій, що катастрофа, провал. Треш. Треш комунікації, так. При чому чув такі, знаєш, оцінки також від інших людей, які, думку яких я поважаю. І все одно мене це зачіпає, знаєш. Типу, я в принципі з нею згідний, але не знаю, чи я зробив би по-інакшому. Ну, ми зараз до цього ще підемо. Я хочу визначити, ну, це не перше твоє інтерв'ю по цій ситуації, так? Так, знаєш, добре, я переб'ю тебе, перепрошую. Емоції, ну, чому це треш? Тому що це була емоція, так? Але вся та ситуація — це була емоція. І ланцюгова реакція так само пішла емоційна. Фотографія могучих — це емоція. Моя її хейт цієї реакції, хейт цієї фотографії — так само емоція. Моя відповідь і захист її — це теж емоція. Реакція на мою відповідь — це теж емоція. От. І вже коли це все відбулося, постфактум, в ретроспективі, з'являються експерти, які починають давати тому оцінку. І вчити правильно, то неправильно, коректно було, що грамотно, що неграмотно. І от мене це задіває, що в ретроспективі всі такі експерти, всі знають, як правильно зробити, всі зразу такі стають, знаєш, цинічними, радять, значить, відкреслитись, відхреститись від емоцій, треба все продумувати, все враховувати і так далі. Але насправді, коли когось зачіпає та чи інша ситуація, ну, емоцію важко стримати. І в багатьох людей, навіть публічних, навіть якщо з досвідом, все одно в них є емоції, які рано чи пізно десь проявляються. Для чого тобі зараз ці всі інтерв'ю? Ну, одна з топ-рекомендацій комунікаційників — сховатись, щоб тебе інформаційне поле взагалі не бачило. Але ти йдеш до дуже різної аудиторії. Я йду, тому що я хочу пояснити свою позицію. Рефлексія на мої два поста була в основному така, що я не патріот, що я там зрадник, що я підіграю російській пропаганді, там, москальським наративам. Мене звинувачують в тому, що я там в поїздках приватних, мене звинувачують в приватних поїздках 5-6-річної давності. І начебто то має якесь відношення чи до війни, чи до стану справ
в політиці сьогодні, ніби це було комусь на шкоду і так далі. Ну, я хочу просто пояснити, знаєш. Плюс до мене, мене змушують вибачатися за мої думки і за мою позицію. І за те, що я вступився за дівчину. Я такого не розумію. Відколи це в нас забороняють свободу висловлювання? Відколи це стає приводом для того, щоб змушувати когось до чогось? Тому я, отримуючи пропозиції на інтерв'ю, я йду для того, щоб пояснити, що я мав на увазі. Оскільки з поста вирвали лише фразу, якою спекулюють, це спорт поза політикою, і почався потік повчань. Добре, якби цієї фрази не було, як ти думаєш, відреагували б на твій пост? Просто ти забираєш цю фразу. Вона ж не грала великої вона ролі. Насправді не грала великої ролі. Я думаю, що так. Напевно, було б менше інфоприводів для... і менше спекуляцій. Бо, власне, через це все і розгорілося. Була зустріч позавчора, та, в Зеленського. Так. Президент щось казав? Тому що, судячи з фотографій, ти був один з найактивніших, ти найбільше комунікував там. Чи було до тебе якийсь Станіслав? Ти все правильно зробив, чи Станіслав є? Тобі скажу, мені ще ніхто особисто не висловив якусь таку критику, яку собі дозволяють в інтернеті. Ніхто, абсолютно ніхто. Пройшло вже трошки більше тижня, та? Ти б зараз знов ті самі пости написав? Якби знав, яка буде реакція? Ну, можливо, без тої першої фрази. Але емоція моя щира. Я вважаю, що це правильно. Тому що це була відповідь, власне, тим всім паскудникам, які обливали дівчину брудом незаслужено. У момент її тріумфу, у момент перемоги України, в першу чергу. Це ж публічна площина. Все, що публічна площина, це політика. А все, що, знаєш, в спортзалах і на майданчиках, на стадіонах, це робота спортсменів і тренерів. Як могучих відреагували на твій пост? Ви ж разом ще були кілька днів, ви разом прилетіли. Вона герою хоч сказала дякую, який фактично перебрав на себе весь інформаційний удар. Звичайно, вони з мамою там були. І та, і подякували мені, звичайно ж. Чи не з вами, блін. З тренером, що? Тренером, що там, боже, чомусь. Поки що не мама. Хоча всяке може бути. Перепутав. Ти усвідомлював, коли писав, яка буде реакція? Я знаю, що люди... Ні, не усвідомлюю. Я ж знаю свою аудиторію Фейсбука. Я ж знаю, ну, типу, навіть ті, хто не згідні, ну, вони просто пояснюють, чому вони не згідні. І ніхто не буде ображати, ну, сипати образами. І там, не знаю, шерити, репостити і ще з додаванням своїх значень і смислів. Ну, це точно... Я не просто так спитав, чий Крим і що відбувається на Донбасі, тому що окремі поширювали, написали, що, тебе, що ти писав, що Крим російський і таке далі, тому подібне, хоча цього не було. Коли ти бився, дуже активно тебе підтримувала Львівська міська рада, обласна адміністрація, тому що був цілий день селфі на фоні екранів, дописів і так далі. А ти відчув їхню підтримку після поста? Ті ж самі багато однопартійців? Чи вони тобі писали і підтримували, казали, що все нормально? Так, так. Ну, типу, з однопартійцями я зв'язувався, і всі мене підтримують. Давали просто поради, що там це було зайве, так, а оце можна було по-іншому зробити. Але, в принципі, підтримка є. Ну, бо я це ціную, знаєш, особливо в такі критичні моменти дуже важливо розуміти, хто тебе підтримує і хто не спекулює на тому. Хто, навіть коли ситуація обертається проти тебе, то скаже все одно, ну, типу, а давай зробимо так, а слухай, давай от подумаємо, що робити далі. Не критикують за те, що вже було зроблено. Навіть якщо, навіть якби це була там страшна помилка або катастрофічна, навіть якби дійсно була якась проблема в тому всьому. Ось тебе, ти рік тому мені в інтерв'ю розказував, що амбіція бути президентом України. Ця амбіція не зникла? Ні, не зникла. Ти коли писав, не думав про політичний ризик, що завжди ж витягують будь-які заяви, будь-що, коли ти йдеш в активну політичну кампанію? Я хочу мати свою позицію. І тим більше, якщо на самому початку мене хочуть обламати і сказати, типу, чувак, ти не правий. Ти щось робиш не так, тоді, коли я нічого взагалі ні поганого, ні шкідливого не зробив. А мене вже на старті хочуть обламати, заставити вибачитися, відмовитись від своїх слів і так далі. Ну, типу, якщо я буду готовий, знаєш, йти на компроміси навіть в таких незначних речах, ну, то яка в мене може бути позиція, як я можу взагалі претендувати на таку посаду? Питання
Ти захищав могучих, але ну, ти ж не відреагував в першу годину після того, як на неї напали. Та? Це пройшов якийсь певний час. Ти вважаєш, чому могучих не вийшла в публічну площину і написала пост з поясненням чи зі своєю якоюсь відповіддю? Чи говорили ви про це? Ні, я з нею про це не говорив. Я думаю, що для неї це так само було, як і для мене вперше. І вона просто дивилася, що буде далі, і не знала, як на це реагувати. Дуже часто і ти говорив, і міністерство, і Жан Беленюк, ну всі, хто коментував могучих, всі сказали, таку 19-річна дівчинка, та? Так. Ось. Але в середньостатистичного українця вони дивляться не на те, що їй 19 років, а на те, що з державного бюджету її платять заробітну плату, забезпечення, і вона отримувала призові. Що найцікавіше, якщо взяти середню заробітну плату в Україні зараз, то для того, щоб середньостатистичний українець заробив стільки ж, як вона за одну бронзову нагороду, йому треба працювати якраз 19 років. Чи мають право громадяни, які фактично фінансують спортсменів, вимагати певної поведінки і казати, ми не хочемо від вас бачити чи чути тих чи інших речей? Трошки так попідміняв поняття в тому плані, бо бронзова винагорода Олімпійських ігор – це, власне, велике досягнення, це імідж і престиж держави. І неспіврозмірно порівнювати такі заслуги перед державою з щоденною роботою будь-якого громадянина України. Це якби окремо. Тобто ми спортсмени також отримуємо зарплати, як і будь-які інші люди на своїх місцях. А за те, що ми працюємо в спортзалах. Та? А це вже просто винагорода. Наш спортивний успіх і наші досягнення, які є також і досягненнями цієї країни. Тому що завдяки їй ми взагалі їх можемо здобувати. Це вже винагороджується. Тому співставляти ті речі вважаю, що не є дуже коректним. Але чи мають люди висловити своє незадоволення або побажання стосовно того, що вони б хотіли бачити, а що ні, звичайно, що мають. Тим більше, що це все з податків людей йде. Весь цей, все це фінансування спортивної діяльності на благо держави. Питання просто, в якій формі вони це роблять. Ти бачив ситуацію з Жаном Беленюком, як росіяни використали її для хайпу, інформаційного шуму. Коли ти писав свій пост, ти усвідомлював, що вони теж використають його для інформаційної боротьби? Тому що десь так з 2000 коментарів, там була вже велика кількість тих, хто писав з Росії або з ботоферм, які друзі, браття і так далі. Я більше бачу в цьому не природний резонанс, а більше бачу в тому штучний резонанс. Знову ж таки, ті ботоферми чиїсь, вони всі працюють під замовлення. Так само чиєсь. Який мотив тих окремих людей, я не знаю, але те, що вони роблять, це, звичайно, що шкодить як нам, спортсменам, так і іміджу держави загалом, так і суспільству. Тому що це вносить якийсь конфлікт, непорозуміння, двозначність. Тому я не розумію, для чого це робиться. Звичайно, вони використовують будь-що і для того, щоб атакувати будь-кого, кого їм потрібно. Типу, треба, ну, ми з Жаном якби не зв'язані між собою особи, але вони беруть одну ситуацію, ага, там вибираємо частину контексту з його ситуації, щоб заплювати того спортсмена, а потім беремо щось звідти, щоб заплювати того спортсмена. Все таке перемішують і впускають негатив в ефір, і за рахунок своїх, там, не знаю, кількісних ресурсів вони створюють весь цей інформаційний фон в негативному ключі. Ти депутат районної ради? Я депутат районної ради. Ти політик. Це був одна з точок, куди всі били, що ти не можеш говорити, що спорт поза політикою, будучи політиком. Угу. Чи ти можеш говорити, що спорт поза політикою? Оскільки я є політик, я є спортсмен, я, як хто з них всіх коментаторів, розумію, що це різні речі і різні види діяльності. Тобто, коли я як депутат, я маю ряд повноважень і представницьких функцій, і представляю конкретну територіальну громаду. І в межах певних повноважень я здійснюю свою
таку депутатську роботу. Так? І це не має абсолютно нічого спільного з моїми тренуваннями в спортзалі. Це не має нічого спільного з моїми виступами на змаганнях. Взагалі ці дві діяльності ніяк не перетинаються. Мені писали, що ти як депутат, депутат і зранку, і ввечері, і вночі. 24 години на добу. Сутність твоя, депутат, і ти все, ти більше ніхто, ти депутат. Навіть так, якщо вони це так бачать, то є певні задачі, які депутат має вирішувати, і все. Угу. І вони не перехрещуються з спортивними. Чи був інструктаж перед Олімпійськими іграми для спортсменів від НОК, міністерства або, в твоєму випадку, Збройних сил України? Що говорити, як поводитись? Для прикладу, росіян проінструктували, їм сказали, що можна говорити, що не можна говорити, як фотографуватись. А їм казали, чи вони можуть фотографуватися з українськими спортсменами? Можна. Навіть треба, так? Братні народи, лапка. Для нас лапка, для них це... Був інструктаж в Збройних силах, нам проводили. Ну, от у нас тут у Львові, так. За інші не можу знати. Та рекомендували, що це не варто робити, а це варто. Ну, в тому числі будь-які контакти з громадянами РФ, країни-агресора, звичайно, що були не рекомендовані. Заборонити ніхто не міг, тому що прямої вказі, навіть, ну, зраховуючи той офіційну позицію нашої держави. От. Але рекомендували, звичайно, що це, від цього всього утриматись і не робити цього всього. Це ж все-таки інструкція. Ну, в твоєму випадку, коли говорять спорт про заполітку, там просто комбо. Мало того, що ти депутат, ти ще й діючий військовослужбовець, так? Їдучи на Олімпіаду, ти себе не сприймав як ще політика і військовослужбовець? Ти тільки спортсмен? Чи все-таки ти розумів, що ти ще представляєш Збройні Сили, ти представляєш політичну партію, і в тебе стопів має бути значно більше, ніж просто спортсмен? А що я зробив не так? Ну, спорт поза політикою. Ти маєш на увазі, чи я усвідомлював, що я і військовослужбовець, і депутат, і спортсмен? Так. Ну як? Звичайно, що ні, навіть не так. Я ці всі речі усвідомлюю, так? Але знову ж таки я їх розділяю. І коли я це писав, я був там в якості спортсмена. Я був в національній збірній, в формі національної збірної команди України, яка видала нам, знову ж таки, Олімпійським комітетом нам видали. І я прекрасно здольний, що це інші речі, різні речі. Я не зараз не на, я був не на сесії районної ради, я не був ні на навчаннях, ні на фронті. Я, власне, був відряджений туди як спортсмен і частина збірної нашої команди. І оскільки конфлікт почався в спортивній темі, то я, виходячи з того, і прокоментував таким чином. Росіяни використовують спорт як політику. Олімпіада всі використовують 80. Спорт як всі політику. Використовують. Навіть не так. Політика використовує все там, де їй це потрібно. Ну, це, тому кожна, це є кожна правда сфера, життя. Кожна сфера є заполітизована в тих чи інших моментах. Але це не означає, що політика — це абсолютно все. Це зрозуміло, бо є політика, є політики, є політизація, є якісь управлінські рішення. Але пишучи такий пост, вживаєш таку фразу. Будучи на Олімпіаді, розуміючи, що це ви можете використати, що це може спровокувати людей. Для чого тоді розділяти саме так? Чому ти не пояснив зразу, що політику я вважаю це, політизацію вважаю це? Можливо, якби ти зразу я, пояснив... Я, чесно кажучи, я не сподівався, що, що буде такий бум. Ну, я таку позицію висловлював вже давним-давно. І ми з тобою не раз про це говорили. І в Фейсбуці навіть пости робив публічно. І ніколи ніхто так не реагував на це, розумієш? Бо це просто моя думка. І якщо її штучно не розганяти по певних каналах з певним підтекстом доданим, то нічого без того всього не було. То ми би далі, я би зі своїми, скажімо так, друзями-підписниками просто би цю тему обговорили би, кожен би висловив свою думку, і воно би далі нікуди. Далі мого Фейсбуку воно би не пішло. Але ж... Невеличка спортивна перерва в нашій політичній розмові. Якщо вам не подобається спорт і ви не хочете про нього слухати, просто скористайтесь часовими мітками і промотайте. Я коротко питаю, коротко відповідаєш про спорт і про Олімпіаду. Ти результатом задоволений? So-so. Чому? Бо спортивний максималізм і каже, що я не допрацював.
Сам результат по собі, звичайно, що це він є крутий і історичний. А як для спортсмена-аматора, як ти себе називав останні 4 роки? Ага, то це взагалі топ-джекпот. Топчик вверх, так. Ти плануєш далі виступати? Так. Які в тебе ще там незакриті гештальти, що ти точно хочеш виграти? Чемпіонат світу. І після цього все? Ні, я буду виступати далі на різних змаганнях, але ж вже в своє задоволення. Я не буду переживати через ризики, через рейтингову гонку і так далі. Для чого тобі? В тебе є бізнес, в тебе є сім'я, в тебе є депутатство, а ти залишаєшся в спорті. Ну, це для душі. Я ж аматор. Хобі. Треба якось відволікатися. Карате остаточно в 24-му році не буде на Олімпіаді? Так. Це вже без ніяких шансів? Без ніяких шансів. Вже прийнято рішення. В Лос-Анджелесі буде? Є ймовірність? Шанси завжди є. Як їх використає Всесвітня федерація карате і Американська федерація карате, невідомо. Ти будеш чекати 7 років до Олімпіади? Ні. Чому? 39 років не так ще багато? Багато. В спорті дуже багато. Залежить якому, звичайно, але? Ну, професійному це просто мега багато. Тим більше після 30. Як твоє ставлення змінилось до спорту і до Олімпіади, зокрема після Токіо? Ну, я зрозумів масштаби, до яких розганяють тему спорту, і наскільки це круто, як на цьому взагалі роблять гроші. Ну, це дуже класно. Є відчуття недосказаності, що Олімпіада — це була б жирна точка, а золото — а так? Зовсім трошки. Чому не вдалося золото? У нас є дискусія і вся в спортивному середовищі, і вся зводиться до психологічної і фізичної втоми. Особливо до психологічної. Не знаю, я в тому плані досить стійкий і витривалий. Я завжди зі своїми психологічними проблемами здебільшого справлявся сам. Знаходив відповіді на ті питання, які мене мучили. В моєму випадку, чому не вдалося, все-таки, знаєш, я багато не допрацьовував останні місяці в плані там відеоаналізу, додаткових тренувань. То коли я потрапив туди і зрозумів оце, відчув на собі весь цей ажіотаж і крутизну тієї медалі, коли я страшно захотів її все-таки мати, то я зрозумів, блін, я міг останні там 2-3 місяці зовсім по-інакшому побудувати свою підготовку і набагато більше зробити для того, щоб зараз вийти і показати набагато крутіший результат. Дуже часто, ну, довгий час в Європі змагалися ти і Агієв, так? Ага, всі казали, Агаєв, перепрошую, ці казали, от вони. А тут якийсь італієць. Є бажання? Ні. Ну, для аудиторії якийсь італієць, так є бажання італійців віддати, десь зустрітись на турнірі і показати, що ти все-таки сильніший? Та я вже це показував, просто в той день не вдалося. Але відносно того, хочу так прояснити, просто оцей італієць Буза і Рафаель Агаєв з Азербайджану, вони, починаючи з 2004 року, вже починали вигравати чемпіонати Європи і світу. А я почав займатися карате лише в 2003-му. І, тобто, я на них вже ріс, як вони були топовими спортсменами. І я дуже щасливий, чесно кажучи, що мені вдалося їх дійти до їхнього рівня і в певних моментах навіть перевершити. І велика честь, звичайно, що з такими, знаєш, іконами мого виду спорту стояти на одному подіумі на Олімпійському. Скільки їм зараз років? Рафаелю 36, а Бузі 34. Ну, так можна якраз до 39 ще почекати, щоб позмагатися. Чи бачите себе в тренерстві далі? Ні. Це дуже складна і енергетично затратна робота. І емоційно затратна. Я додатково не готовий. І чи підеш працювати в міську раду, в обласну адміністрацію на посаду функціонера, який займається спортом безпосередньо вищих досягнень? Навряд чи. Ну, я знаю, зараз нашим спортом опікуються професійні компетентні люди, люди зі спорту, і за останні роки вони роблять все можливе, виходячи з тих бюджетів, які в них є, і всі задоволені, тому я не бачу своєї потреби, своєї участі в тому. Фактично 4 дні назад в Україні стартував вже відбір до команд, які будуть змагатися потім на різних європейських ТВ формах, щоб відбиратися на Олімпійські ігри. Багато молодих спортсменів. От три поради для молодих спортсменів. Що зазвичай молоді спортсмени не враховують, коли відбираються і готуються до великих форумів? З різних видів спорту. Ти ж активно з усіма спілкуєшся. Так.
В моєму виді спорту точно не вистачає всім аналізу. Бо в інших видах спорту, я не знаю, там свої нюанси, специфіка. І в кожному виді спорту треба по-своєму розставляти пріоритети і акценти. Не можу сказати. В психологічному плані, ось, точно. З чим я зіштовхнувся на Олімпіаді, і я зрозумів, що багато інших спортсменів теж. Через що вони так, власне, розчаровуються і засмучуються після програшу? Тут є одна така помилка. Всі думають, що олімпійська медаль вже їм належить. І вони розглядають свій програш як втрату її. Але насправді Олімпіада – це шанс щось здобути. Тобто тебе нічого немає, і це треба усвідомлювати. Ти маєш лише шанс щось здобути. Вдасться, не вдасться, вже таке. Але не треба розчаровуватися. Треба працювати далі, ставиш собі наступну ціль, наступні змагання, йдеш, працюєш і виграєш. Олімпіада – ти її не маєш. Ти її будеш мати, коли виграєш. Тому звідти йдуть і всі розчарування, і такі болючі емоції, знаєш. Бо ти начебто вже там, і ти думаєш, ну все, от вона в мене є. І мені треба лише виграти, щоб якби захистити, втримати це. Це такий неправильний погляд. Що, не дай Бог, завтра агресія Росії повномасштабна? Ти так. Йдеш воювати чи їдеш в Польщу, як деякі? Ні, та звичайно, що піду воювати. Ну, ми ж військово зобов'язані, куди ми дінемося. Плюс це наша територія, куди нам тікати. Ну, багато хто тікає, то всяке буває. Ми бачимо приклади, як хтось із літак хапається замість того, щоб захищати свою країну. Чи було в тебе спілкування вже після того з військовими або з ветеранами? Якісь зустрічі, обговорення, не знаю, вияснення стосунків, тому що в коментарях багато хто писав. Дивись, поговоримо. Так, в моїй військовій частині ніхто мені нічого кривого слова не сказав. Всі розуміють, що я мав на увазі, і всі розуміють, що мої висловлення ніяк не загрожують, ну, ні державі, нікому, знаєш. І нікого з військовослужбовців воно не ображає. Я зустрічався з певними особами, які нібито представляють організації атошників. Шепоз, я точно, чесно кажучи, навіть не знаю. От. І вони, скажімо так, от, просили мене вибачитись за мої висловлювання. Мовляв, це когось образило. Сотні, тисячі людей це образило. Ну і все. От всі, в принципі, їхні... Ти мав вибачитись публічно чи перед ними прямо? Ну, я не знаю. Вони хочуть, щоб я вибачився публічно, але... Але знову ж таки, чому я пішов до них на діалог? Тому що вони ж зініціювали оцей весь негатив відносно мене. Я прийшов до них пояснити. Мов, ребята, я вам не ворог, я патріот, завжди був, є і буду. І мені зараз насправді неприємно, що я повинен такі речі, знаєш, такими речами якби то відбиватися. Получається, я от тепер ходжу і кричу, що я там патріот, не чіпайте мене, ну це ж бред. Війна для тебе — це політик чи ні? Війна — це вже провал політики. Це трагедія, це, звичайно, що це масові злочини, це вбивство. І, ну, яка тут політика? Це провал політики, але вже воно докорінно міняє всю ситуацію, розстановку сил, і починається вже інша політика. Угу. Після приїзду тут у Львові пообіцяли, що є, будуть нагороди від міської ради, вже не раз прозвучало. В той же час є окремі депутати і окремі активісти, які кажуть, що треба забрати. Як ця ситуація зараз вирішується? Ти вважаєш, що це є нагороди, яку ти маєш забрати, чи є окремі депутати, які кричать, нічого треба не давати і так далі? Чи була зустріч, можливо, з цими групами? Пояснювали. От тут, знову ж таки, маємо підміну понять, знаєш. І ті речі взагалі не мають нічого спільного до, навіть до моїх висловлювань. Бо це є... Це є винагорода, це є подяка за те, що я і решта спортсменів зробили для нашої держави. Тобто спортсмени — це ж інструмент підняття престижу держави, це інструмент ідентифікації нашої держави на міжнародному рівні. Завдяки спортсменам вже ж пізнають і знають Україну десь там далеко за кордоном. Навіть мені говорили, коли я їздив семінар проводити в Південно-Африканській Республіці, мені кажуть, ну, чувак, ми поки тебе не знали, то ми навіть не знали, що така держава, як Україна, існує. Це різні речі, да, я повертаюся до того питання.
І вони спекулюють на моєму висловлюванні для того, щоб створити проблеми і мені, і політичній силі, якою підтримується самопоміч. Все, це просто банальні спекуляції. Тому що коли при зустрічі з тими людьми я обговорюю цю ситуацію, вони мені не змогли нічого пред'явити по суті. Лише те, що я там віртуально когось образив, що їм там щось не подобається. І от, мов, вибачся. Я не розумію такої вимоги. Вибачся. За що? Перед ким? Дві людини, які топові блогери, які в тому числі розігнали цю ситуацію, це Стерненко і Скрипін. Ти з ними спілкувався? Особисто ні. Ну, в переписках, можливо, якось виходив на контакт щось. Я знаю Скрипіна особисто. Ми з ним знайомилися, коли він проводив тренінг по комунікації зі ЗМІ для, ну, для тих, хто балотувався. Кандидатів. Для кандидатів, так. І все. Це от мій з ним контакт. Ну і він тоді справив. Ну, він, як завжди, був різкий, але говорив принаймні по суті, ну, такі слушні зауваження. Трохи декілька гарних порад нам дав. От. Та й все. Я зовсім не сподівався від нього от, прочитати такий висер в мою сторону. Пошлий, вульгарний. І ти його теж потім биком назвав? Та, порівняно з тим, що... Ну, бо він є в натурі бик. Просто бик. Ну, я ж кажу, як я і казав в попередньому інтерв'ю, я думав, що це... що, якби, знаєш... Це його прямота і відвертість. Але насправді це... От, я побачив просто на собі, що це відношення до людей таке. Тому він собі дозволяє в сторону будь-кого такі вислови, навіть коли це не заслужено. Через два тижні Стерненко у Львові. Підеш з ним на зустріч? Поговорити особисто. А є сенс? Не знаю, просто щоб вияснити відносини, щоб пояснити свою позицію. Я не кажу махати ногами. А, дивися, зі всіх коментарів, які він писав, там жодного слова по суті не було. Все якісь недолугі жарти. І знову ж таки, гра з словами. Тому я не думаю, що йому чи так само, як тим іншим фейсбук-воїнам, які мене обкладають образами, і буде щось мені сказати по суті. Дивись, крім того, що ми розходимося в думках, при тому, що не так вже й сильно, тому що я пояснюю, де є політика, а де її нема. Вони спекулюють лише фразою, що спорт поза політикою, і на підставі її, навіть якщо вони з нею не згодні, вони мене обкладають образами. Яке це їм дає право? Звідки в них це право мене ображати і тим більше створювати мені якісь репутаційні втрати? Ну, ти один з тих, хто робив їх популярними. Ти активно поширював, що Скрипіна, що Стерненка. Так, свою аудиторію власне. Передавав туди. Для чого? Я поширював ті думки, які мені здаються правильними. І, відповідно, я, знаєш, що я підтримую, те я підтримую. Що мені подобається, я вважаю правильним. І я якби не знав бекграунду тих історій. А тепер я бачу, що люди готові просто кидатися на всіх підряд, прикриваючись їхньою темою їхньої діяльності публічної. Патріотизм. Патріотизм. Чи вимагав тебе хтось гроші за те, щоб перестати атакувати? Ні. Але я мав такі підозри, що так буде, але слава Богу, до такого не дійшло. Люди все-таки більш притомні. Чого ти поїхав в Росію на семінар тоді? І якби зараз тебе запросили, поїхав би? Зараз би, звичайно, що ні. Я вже давно туди не їжджу. Ну, як, знаєш, у всіх людей от моменти усвідомлення приходять по-різному. Тоді я їздив, бо я знав цих людей давно, довгий час. І не бачив проблеми в тому, щоб поїхати і провести кілька тренувань, так як це я роблю постійно по всьому світу. По факту, це я заїжджаю в спортзал, з'їжджаються там, батьки проводять своїх дітей, 30, 40, 50. Півтора години ми з ними працюємо, розминочку, якісь вправи, розбіглися. Де там політик? Якщо це не виносити в публічну площину і не спекулювати на цьому, політики там нема. До того ж, моя публічна позиція завжди була зрозуміла. Типу, Путін хуйло, Крим наш, Росія вбиває наших солдатів. І
люди, які мене запрошували, вони, їм було відомо про таку мою позицію. Тобто вони не бачили в мені ворога, і вони мене запрошували як українського спортсмена, як нормальну людину. Я зразу уточнюю, ти не боявся, що тебе просто ФСБ візьме, скаже, бандерівець зі Львова приїхав робити провокації, прикриваючись спортивним семінаром? Враховуючи досвід ФСБ викрадення українців навіть в Білорусі? Ні, не бачу для того жодних підстав. Ну, як, не знаю, не боявся, не думав про то. Про якісь викрадення, про якісь перевірки, ще щось, допит. Ну. Добре, як думаєш, що зараз за поїздку 15-го року напали, а збірні України з важкої атлетики за поїздку в... на початку літа нічого не було і їх назвали героями? Ні Стерненко, ні Скрипін не пустили інформацію про них по своїх каналах і не натравлювали на них своїх ботів. От і все. Є тобто два... ця ситуація почалася штучно. Потім підхопили ЗМІ і, поширили це на, якби, на загал. І загал так само відповідно зреагував. Багато було і підтримки, багато було знову ж таки опозиційної думки. От. А потім підключились такі потужні там, як лідери думок, як Притула і інші. А Притула що сказав про тебе? Притула гарно обґрунтував свою позицію. Він, до речі, на цю тему робив два відеоблоги, два випуски. І дуже класно, дуже логічно пояснив, чому спорт не може бути поза політикою. Хоча це, ну, ситуація, знову ж таки, однобока. А, і цю одну сторону він дуже класно пояснив. Я повністю з цим всім погоджуюся, підтримую. І заперечувати не можу. Єдине, що мені не сподобалося, що він вжив таку фразу, там, ну, він вжив таку фразу, щоб тренери в подальшому не виховували наступні покоління інфантильних спортсменів. В комбінації з моєю фотографією. Я насправді з ним дечому погоджуюся, ну, бо є збірні тренери, які, ну, приїжджають і пішли в копірку з росіянами. Так, я розумію. Але він це вжив в одному відеоряді з моєю фотографією. Тобто він мене назвав інфантильним спортсменом. Він ж мене особисто не знає. Ну, я тут чому я знаю образи? Антона Володимировича. Який... Я йому зробив зауваження. Я сказав, ну, типу, я поважаю, ціную і взагалі вдячний за те, що є такі люди, які проводять таку і волонтерську, і громадську діяльність. Кажу, але, ну, це було некоректно по відношенню до мене. Він відреагував? Він відреагував, каже, ну, хоча відповідь, знаєш, така собі була. Типу, ну це ще окей, бо, мов, порівняння з тим, як тебе називали, це ще нормально. Що значить це нормально? А ти при чому тут, ти до них? Для чого ти мене ображаєш, якщо ти мене не знаєш? Є два випадки, навіть чотири випадки. Два ти вже коментував, два ще ні. Перші два випадки — це Усик і Ломаченко. Рівно рік тому, я от порахував, рік тому ти сказав, що ти їх не підтримуєш і засуджуєш. Але зараз багато хто ставить тебе в ряд з Усиком і Ломаченком. Чому ти в їхньому ряду чи не в їхньому ряду? Звичайно, що я не в їхньому ряду. В чому різниця? В тому, що я розумію, що усвідомлюю, що відбувається. В тому, що я пояснюю, що де політика, а де нема політики. І в тому, що я використав, скажімо, цю фразу, щоб просто підкреслити ту неполітичну сторону фотографії Ярослави з Лисицькими. Все решта, чому мене прив'язують до них, це знову ж таки спекуляція фразою «спорт поза політику». Але це не те, що я мав на увазі, це не та суть моїх постів. Тому мене прив'язувати до них лише за цими трьома словами немає сенсу. Ти точно вже бачив це відео, як грузинський спортсмен на Олімпіаді в Ріо перемагає росіянина, показує, що він сильніший. Чи мають українські спортсмени поводити? Я бачив відео, де Андрій Демчук присвячує свою медаль. Так само. Ну, це все гарні, мотивуючі жести. Це висловлення підтримки. Чи мають наші спортсмени так поводитися? Але по факту це ні на що не впливає. Ну чому? Я коли дивлюсь, ми обоє Андрія Демчука знаємо. Я знаю Андрія теж дуже прекрасно, дуже хороша людина. І ми надіємося, що він привезе золото з Паралімпіади. Він ще зараз там, до речі, цей викладав сторіс з пакетиками Powerade. І каже, що я спровокував. Ось, і, ну, насправді я досить
ну, воно мене мотивує. Я коли його слухаю... Я ж кажу, це гарний мотивуючий жест. І воно впливає на людей, я багатьом деколи показую, і вони міняють свою точку зору. Тобто вони розуміють, що є люди, які публічно на мільярдну аудиторію готові вийти і заявити. Тому що це відео транслювали не тільки в Україні, не тільки в Росії, а його транслювали по всьому світу. Це ж піднімає авторитет як української армії, як суспільства, як і України. Так. Згоди. Чому немає від інших, від українських спортсменів такого? Не знаю, не можу відповідати за це. Я по собі скажу, я просто в ті моменти, я, ну, після боїв, я настільки виснажений і зосереджений зовсім на інших речах, що я просто про це не думаю. Це не того, що я проти того. Це того, що я просто, ну, я не там. Яка зараз ситуація в олімпійській збірні України? Та, я маю свою точку зору, спілкуючись з багатьма спортсменами. Ось. А як люди взагалі сприймають? Для них спорт поза політикою. Ми взагалі кажемо, ми тільки тренуємося, ми тільки займаємося. Чи є люди з позицією як ватною, так і проукраїнською, але просто бояться її говорити, бо буде якийсь інформаційний шум? Як би ти оцінив те, що відбувається? Ну, от в карате я знаю, яка ситуація. Там, в принципі, все видно. І я можу сказати, що коли в 2012-2014 році Юніон влаштовував бої за українську мову поза татамі з одеситами, та були такі випадки. Ось. А як взагалом збірні? Тому що ви ж всі спілкуєтесь. І летіли туди, спільно назад. У нас в збірні точно всі патріоти. Якщо ми говоримо про їхню громадянську позицію, вони всі проукраїнські. Ніхто жодного слова, там, навіть сумніву ніколи в мене не викликав стосовно їхніх поглядів на те, що відбувається. Так? Але вони знову ж таки, вони так само не вкладають в свою діяльність жодного політичного змісту і підтексту. Вони роблять свою роботу. Їхня робота, знаєш, вони як винтики в тій всій системі. Їхня робота — це тренуватися, виступати на татамі. Результати тієї роботи — це вже є політика. Піднімається прапор, звучить гімн, медалі, Україна. Всі бачать, всі знають. Це вже далі. Вони за то не відповідають. Вони відповідають за це, щоб це сталося, а далі вони, це вже не їхня компетенція. Чи не є в цьому якраз і проблема? Що досить часто, усуваючи себе від цих процесів, в критичний момент росіяни готові. Вони розуміють, де підставити прапор і що ляпнути. А наші спортсмени тільки на емоціях і на перемозі. І вони десь завжди стоять осторонь. Я впевнений, що за російськими спортсменами також є багато зашкварів. В допінг — це взагалі топ зашквар. Це, тут... та... І це такий негативний імідж для Росії. Але їм начхати. Їм начхати, вони далі підтримують своїх, вони далі цей. А в нас ніби вроді є перемоги, все одно наших же штоплять. Добре, позиція держави, якою вона має бути? Чи є реальна заборона від міністерства їздити на змагання в Росію? Тому що немає. Немає. Це тільки на словах. Це тільки на словах. А, яка має бути держава позиція держави? Держава не фінансує такі поїздки. Ну, не фінансує, але федерації дають гроші. У нас так напівпряме фінансування. Міністерство віддало федераціям, куди вони витратили гроші, ніхто не знає. У нас, бачиш, гібридна війна, у нас гібридна ситуація в країні, у нас є двозначність і лицемірство стосовно публічних і приватних позицій. Я не можу за це відповідати. Ми в таких ситуаціях живемо. Держава має мати позицію, що ви не їдете, ми нікого не фінансуємо, ми не відповідаємо за вашу безпеку. Мені здається, що це давно варто було би зробити і заборонити будь-які публічні, знаєш, такі якісь інтеракції між нашими державами. І тим більше, що коли спортсмен, представляючи державу, спортсмен є ж інструментом держави, коли він представляє збірну, то цілком логічно, що держава мала би такі речі попереджувати. Ти відчуваєш відповідальність за те, що ти пишеш, що частина аудиторії сприймає твої пости десь, оцей останній, бо ми ж браті. Я бачив такі інтерпретації. Я бачив навіть інтерпретацію, що я ФСБ, агент ФСБ. Бог його знає. Я їздив, що я їздив на ті семінари, насправді не для семінарів, то все прикриття. Зі мною зустрічались, мене вербували, наобіцяли за ті гори і відпустили назад в Україну, щоб я тут вливав вату, знаєш, в вуха наших громадян. Це ж абсурд. Якщо б тебе зараз була можливість, можливо, ти це сказав два дні тому президенту, щоб ти змінив в політиці щодо спорту і відносинах щодо поїздки в Росію. Три рекомендації. Я таки це сказав. Ти що як ти знаєш? Ти десь жучки там є. Слухай, я теж в Києві цей час був, я працюю. Я сказав, що раз, бо ми нас вітали. Нагороджували орденами.
І піднімали, звичайно, що тема реформи спорту. І піднімалися здебільшого в плані інфраструктури, які нам треба об'єкти, що буде зроблено. Я сказав, що на прикладі нашої федерації, оскільки наша федерація за останні 10 років підняла карате з нуля до олімпійських медалей, сформувала потужну команду, і ми зараз в топ-5 серед європейських країн. Тому ми можемо, наша федерація так би готова долучитися до цієї реформи, прийняти участь у всіх обговореннях і поділитися своїми напрацюваннями на це безкорисно. Ми вболіваємо за спорт і ми хочемо, щоб так як ми бачимо ту систему спорту, так як вона в нас працює, щоб так було завжди. Ну, у всіх. І про політику не говорили. Це і нам в тому числі спростить комунікацію з міністерством. Про політику ви не говорили? Ні, звичайно. Ти погодишся йти в міністерство працювати, якщо тобі запросяться? Бо, каже, там змін багато буде, спортсмени прийдуть до влади. Не знаю. Що б ти змінив в політиці? Залежно, на яку посаду мене би кликав. Ну, заступника там замість когось. Я би точно розглядав би це. Я не знаю своє кінцеве рішення, я не впевнений. Що б ти змінив в позиції міністерства? Що я би змінив? Ну, в політиці міністерства, їх позиції теперішні. Ну, був би більш категоричний, як мінімум, по таких ключових питаннях. Чи розглядаєш ти ймовірність, що тебе можуть на осінь відкликати з депутатства через цю фразу? Чесно, мені це здається якийсь сюрреалістичним. Я не думаю, що це є підставою для складання мандату чи для відкликання. Це ж це просто фраза. Зараз у нас закінчаться канікули, почнуться перші сесії міської ради, обласної і районної ради. Знаючи, як працюють наші всі ради, точно запросять спортсменів, щоб привітати і дати грамотку на дереві. Перше, чи ти підеш, а друге, чи готовий ти до того, що там від тебе будуть вимагати якихось вибачень. Зараз якихось кажу не тому, що я зневажливо ставлюся, а тому, що я не знаю, яких будуть вимагати. Я думаю, що у кожної ради будуть свої бачення ситуації. Я думаю, що «Свобода» так точно буде вимагати. Більше того, я впевнений, що вони приведуть якихось людей, щоб зробити з того всього фарс. Щоб мене закидати камінням публічно і сказати, от він такий-сякий впертий, не хоче вибачатися. Вони задали ситуацію негативного контексту, і тепер я мушу вибачатися за той негатив, який вони в неї вклали. Угу. Де логіка? Я впевнений, що це буде там якась сцена буде на засіданні. Слово «вибач» ти не скажеш. Ти вважаєш, що це твоя позиція, так і все залишиться. А за що вибачатися? Це моя думка, яку я пояснив детально. Якщо вони вибирають лише заголовок і ним спекулюють, то, друзі, мені хіба може бути соромно за вас? А не за свої слова. На завершення, чи готовий ти проміняти спорт на політику остаточно? Не зараз. Через скільки? 10, 20, 30? Президент із 35, то ще 3 роки. Ну от, ще повиступаю трохи. А потім в президент? Не зразу, не одразу, але подивимося. Подивимося. Як буде. Так, я маю надію, що ви трошки більше зрозуміли щодо позиції Станіслава. Обов'язково пишіть, що ви ще не зрозуміли. Якщось ми з ним додатково запишемо сторіс з роз'ясненнями. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Пишіть, які теми вас також цікавлять і яких гостей запрошувати. А Станіславу дякую за те, що прийшов. І найбільше дякую за те, що ти не боїшся ходити на інтерв'ю і відстоювати свою позицію. Погоджується з нею, інші чи не погоджуються. Я тобі дякую за твої питання, за запрошення. І знаю, що, можливо, в деяких моментах ми з тобою розходимось в думці, але тим не менше від тебе я чую завжди конструктив. Тому так. За це тобі дякую. Це дякую, це ми, напевно, виріжемо, щоб не хвалити собі себе. Не забуваємо про підписки.